Доброго дня! Мій давній знайомий, Купчик Микола Мусійович, відомий на Поділлі історик, що вивчає наш рідний край, подарував мені свою нову книгу «Стежками Темка Падури». Дуже гарна, прекрасно оздоблена книга. Хто це, скаже наш сучасник? І дійсно, з подивом ми взнаємо, що Темко Падура неймовірно талановита і відома людина, письменник, пісняр, чиї пісні знає і співає і Україна, і Польща, і Білорусія, і навіть Словакія. Тимофій Падура – автор пісні «Гей, соколи». Ми в Україні знаємо і цінуємо цю пісню. А внук розказує, що в Польщі цю пісню співають і слухають старі і малі, стоячи, з рукою на серці. Другий гімн Польщі, каже. Дуже поважаю. Так, Тимко Падура народився в Вілінцях на Вінниччині. Більшу частину свого життя прожив в селі Махнівка Козятинського району, похований на католицькому кладовищі. На могильній плиті польською мовою надпис «Тимофій Падура. Український пісняр». Цікава доля цієї людини. Він закінчив Вінницьку гімназію, потім ліцей в Кремінці. Кремінець – це райцентр зараз в Тернопільській області. Ліцей 200 років назад світився на весь світ, кажуть сучасники. Настільки було відомий цей заклад навчальний. Блискуче закінчив Падура цей заклад. В 1824 році поїхав у Житомир до дядька. Жив у нього. Його здібності були. Писав прозу, вірші, пісні. Збирав народну творчість. Дуже його цікавила народна творчість. Пам'ять у Падури була прекрасна. Один раз почувши творчість якусь народну, він запам'ятав на все життя. Аж тут в 824 році повстання декабристів. І виявилося, що в Житомирі є декілька чоловік, які, офіцерів, які теж були учасниками цього таємного товариства. І Темко Падура туди ходив. І слухав розмови про світле майбутнє. Заколот розгромлено. Темко Падура, ну що, потрусила його трошки, поліція потрусила. Вирішила, що молодий ще, і нічого він там не робив. Але ж думки про світле майбутнє були закладені в голову. І з розгромом декабристів на Україні, в Польщі, в Білорусі спокій не настав. Недовольство царизмом, воно тільки збільшувалось і готувалось повстання під приводом Тадеуша Костюшко. Ось навесні 1828 року Тиміш Падура виходить хати свого дядька, в простій одежі, без копійки грошей і куска хліба в кармані, з лірою в руках, і йде пішки в сторону Вінниці. В кожному селі він зупиняється, він співає своїх пісень, слухає народних пісень і розповідей в цих селах, харчується подаянням, доходить до Вінниці, далі по правій стороні Бугу, доходить до Чорного моря, йде вздовж побережжя Чорного моря, обходить Азовське море на Кубань, бо Кубань – це була Україна завжди. Там жили українці. І живуть українці, але вони забули свою українську мову. І коли вам хтось каже, какая разниця, на якій мові говорити, то подивіться на Кубань. Вони співають українських пісень, розказують українські історії, а вже відчувають себе і говорять тільки росіяни, як росіяни. Так що є какая разниця. Ось Тиміш Падура обійшов по периметру всю Кубань, піднявся на північ до Слобожанщини. Харківщина, Чернігівщина, Батурин, потім на Білу Церкву. І вже в кінці 1830 року він прийшов в Ружин. Зайшов в дім знайомого поміщика, там жив поміщик один. Вже горить повстання Тадеуша Костюшки. Щось, видать, щось лишнє сказав,
Тиміш Падура, тому поміщику, там його і арештували. Поміщик доніс в поліцію. Розслідування, суд. Тиміш Падура, людина тонкої організації, творча. У нього стався нервовий зрив. Визвали лікаря. Лікар сказав, що порушена душевна рівновага. Потрібне довге лікування спокоєм, харчуванням і гарними розмовами. Жорстокий царський суд виніс вирок. Є вирок в справі Тимофія Падури, де сказано, що суд карає злочинців. На душевно хворих дія суду не розповсюджується. А тому звільнити і відправити його під нагляд поліції додому. Більше 10 років Тиміш Падура жив у Мшанці, це село біля Махнівки. Ця хата ще збереглась, як заїжджаєте в Мшанець, біля ставка зліва, є хата, в якій жив Тимко Падура. Там була школа в радянські часи. Більше 10 років живе він в Мшанці, інколи виїжджає в Махнівку до дядька. Теж в нього тут дядько один десь жив. Пише прозу, пише поезію і починає потроху слати в Варшаву, щоб видати. Більш чим через 10 років йому дають дозвіл. Поліція звільняє його від нагляду і дозволяє поїхати в Варшаву видати свої книжки. Їде він, займається видачею своїх творів, одних, других. І тут йому привалила вдача. Ну, як в тій приказці. Випробував козацьку вдачу Тиміш Падура, купив лотерейку на здачу. І виграв 15 тисяч злотих джекпот. На нинішні часи це був би десь під мільйон доларів. Неймовірні гроші. Тимко Падура, до грошей він гроші не дуже цінував, живе скромно, він всі гроші витрачає на видання книг своїми піснями, з народними піснями, що він зібрав. Видавши все, що хоче, їде в Європу, подорожує. Він подорожує не як турист, а він їде від одного культурного заходу до іншого. В 1848-му всесвітньо відомий Слов'янський конгрес в Празі був. Головний герой, письменник і поет Тиміш Падура. І там же журналісти дали йому дурне питання. Чи знає Тиміш Падура такого польського поета Адама Міцкевича? І хто з них кращий? Ну, Тимко Падура, дядько, скромний. Він і каже, що Падура талановитий, Адам Міцкевич талановитий поет. Але ж хто читає, хто знає його? Мало хто. А от вірші і пісні Тимка Падури співають у всій Польщі, у всій Україні, Білорусі і Словакії. Ну, скромність – це завжди гарно. Скромність – найкращий шлях до невідомості. Приїжджає Тимко Падура у Львів. В кінці кінців добирається до Львова. Це Австро-Угорська імперія. І там дуже багато жили українців. Галичина – це українці. І ось Тимко Падура починає видавати все те, що він видавав у Варшаві польською мовою, він видає українською мовою, бо ви ж знаєте, 22 рази царизм забороняв українську мову, українські книжки говорити і думати українською мовою. А Австро-Угорська імперія не боялась української мови, вона дозволяла і книжки, і розмови, і школи. І от він видає одна за одною свої книжки вже українською мовою. І тут в 1855 році Тимка Падуру знаходять російські дипломати при Австрійській імперії, що були. Вони забирають у нього закордонний паспорт, закривають його і дають йому припис негайно вернутись в Росію. Бо знаєте, гріх великий українцеві думати українською мовою та ще й книжки видавати на українській мові, хоч і за кордоном. Знали вони добре, що Львів – це було таке місто, де видавалось багато книг українською мовою. Всі, хто хотів, могли видавати. І тоненькими струмочками, книжка за книжкою, вони текли в Україну і там вони знаходились. Що вам сказати? Вернувся Тимко Падура в Махнівку, в свій дім. Пересування йому було заборонене, обмежене було його пересування. Жив він
Махнівці. Сучасники кажуть, що завжди кожен гість, жданий і нежданий, мав в його домі затишок, чашку чаю і неспішну бесіду з мудрою людиною. І нехай світло душі видатного українця світить нам ще довгі роки, десятиріччя і століття. Всім дякую. До побачення.